Ех, старий добрий Майнкрафт. Він то може і старий, але він досі оновлюється. Імовірно, ви навіть не встигли пограти у нову версію, в яку я сам не знаю, коли останній час грав. Річ сьогодні буде йти не так про Майнкрафт, як про Майнкрафт. Тобто ніякого лору тут не буде, тут скоріше геймплей та новий фандом. Під словом фандом я розумію, що зараз знімають українські ютубери по Майнкрафту та американські. Ну, а по контенту у Майнкрафті все стабільно. Так, я не спорю, багатьом подобається цей формат відео. Я скажу більше, я і навіть сам їх дивився, і мені дуже подобалось. Але головна проблема – це те, що їх кліпають, наче на фабриці. Цих відео настільки багато, що вони вже набридають. На іншій частині Ютубу теж є така проблема, але вона не така масштабна. Але взагалом там таких відео небагато. Там панують усілякі гайди і розважальні відео. Імовірно, на українському ютубі теж таке існує, але як мінімум я не помічав. Ну а те, що відбувається у Майнкрафт-шортсах, я навіть боюся показувати. Це повний жах. Ну, в принципі, все не так і погано, як я думав. Щось із хорошого контенту тут навіть є. Ну, ми глянемо, що зараз в топах. Окей, це все ж таки дуже погано. Але, до речі, я помітив, що з українськими шортсами все не так вже і погано. Там є щось креативне. Між іншим, вийшов трейлер Майнкрафт-фільму, який мені, якщо чесно, не дуже сподобався. Але навіть не дивлячись на це, я все одно подивлюся цей фільм. Та, ймовірно, запишу відео, де ділюся своєю думкою про нього. Але чекати цей фільм ще доволі довго. Тому, ймовірно, режисери встигнуть виправити свої помилки. I am Steve. Про контент я вам більш-менш пояснив, а що там по самому Майнкрафту? Моджинг та Майкрософт нарешті взялися за голову та почали робити мега-масштабні оновлення. Ну а зараз я вам стисло викладу інформацію про новий снапшот. Ну якщо хочете детальніше дізнатися про нього, то раджу вам подивитися відео Неркіна, у якого я, власне, і взяв цю інформацію. Між іншим, я не знаю, куди подівався його україномовний канал. З'явився новий біом «Блідий ліс» та моб, який проживає у ньому. Тобто його сигнатурний моб, котрий в простонароді зветься скрипуном. У цьому лісі також не можуть з'являтися тварини по типу корови, свині, куриці і тому подібних. Вайб цьому біому придає те, що коли ти в нього заходиш, колір неба змінюється на сірий. Та додаються усілякі моторошні звуки, які доволі однотипні та нагадують скрип. Я пропущу купу нецікавих деталей та розповім про мобу з дуже цікавою механікою. Ну а механіка цього моба полягає у тому, що коли ви відвертаєтесь, то він починає вас атакувати, що доволі схоже на SCP-статую. Чи як його там? Доволі дивно звучить те, що він також безсмертний. Ви можете спитати, але як тоді його позбутися, якщо його неможливо вбити? А все навіть легше, ніж ви могли подумати. Коли ти б'єш скрипуна, то він виділяє усілякі частинки, які ведуть до його ядра, яке знаходиться у якомусь дереві. Коли ви зламаєте це ядро, то скрипун помре. Усе легко і просто. Ну а на цьому мої знання з Майнкрафту вичерпались. Бувай!